У Маріуполі відбувся автопробіг на підтримку волонтерів. Кілька десятків машин проїхали центральними вулицями міста. Усі подробиці далі. На майданчику біля одного з гіпермаркетів маріупольці прикрашають свої автомобілі національною символікою – плакатами, квітами та прапорами України. Тут традиційно стартує патріотичний автопробіг на підтримку волонтерського руху. Кажуть, будуть проводити такі акції до перемоги. Це необхідність саме зараз, коли нагнітаються слухи про те, що вокруг Маріуполя зжимається кольцо російської армії. Ми повинні громко кричати, що Маріуполь – це Україна, і варіантів інших немає. Я считаю, что она самая лучшая страна в мире, здесь живут самые добрые люди. Поэтому Украина прежде всего. Слава Украине! Мешканці зібралися на акцію через соціальні мережі. Запевняють, ніякий сепаратизм тут не пройде. Серед учасників і жінки, і чоловіки. Найменшому Денису – 2 роки. Ми завжди стараємося участвувати, підтримувати нашу країну, наших солдат. Це захист наших дітей, тому ми з ними теж в автопробігі участвуємо. Щоб не воювали, війна не длилась. Прикрасивши автомобілі в синьо-жовтій гамі, водії виїжджають на дорогу. Кілька десятків машин рухаються центральними вулицями міста. Дорогою їх підтримують прості люди. Під час автопробігу волонтери зібрали майже 1300 гривень. Їх витратять на побутову техніку для лікарні швидкої допомоги, де перебувають на лікуванні наші військовослужбовці. Холодно в палатах, отоплення нету. Мы как бы пообещали им немножко помочь с тепловентиляторами. Ну и проблемы, конечно, с бытовой техникой. То есть электрические чайники горят, лампочки горят, то есть все равно по чуть-чуть, что сможем, будем помогать. Мешканці міста впевнені, такі акції повинні проходити. Показати, що є люди, які как-то переживають за єдину Україну. Ельвіна Сейдбулаєва, Ігор Сулій, телеканал Інтер.